Тернопільській, третій щорічній ярмарці спорту. В першій частині – сучасні східні класичні танці. Зараз танцює клуб «Опен». Наші танці, можна сказати, розвивають напрямок хіп-хоп, джаз-фан, контемп, диско. Чим вони круті? Тим, що ти можеш показати себе, можеш виражати себе, як хочеш. Можеш показати імпровізацію свою. Ми вчаємо також різні стилі танцю. Їздимо на змагання. Були на змаганнях у Чехії, я зайняла третє місце. Ми кожного року все нове і нове навчаємося, розвиваємося, ходимо на різноманітні майстер-класи, відвідуємо змагання. Ну, це розвиває і не набридне ніколи. Зразковий ансамбль танцю «Мрія», якому виповнилося 20, на ярмарок спорту привіз танцюристів-початківців. Танець «Черепашка» – їхні любимі танці. Вони в мене всі ті трюки роблять. Є солісти, є дівчатка, які доросли вже майже до солістів, але розвиваємося потрошку. Тим, що він рухливий і веселий. Це є вуличний стиль танцю, який зародився на вулицях Америки. Ми його в Тернополі також розвиваємо. У нас є 5 залів, де ми займаємося. Світлана Кухарева з доньками і сином на ярмарку спорту вибирає дітям танцювальні секції. Цікаві такі заходи тим, що тут можна знайти, що куди реалізувати свою дитину. Для хлопчиків, для дівчаток тут можна все знайти, що потрібно для дозвілля дитячого. Для меншої вже сучасні танці підібрали, а для старшої ще поки що додивляємось. Боксери першими серед спортсменів взяли участь у показових виступах. Демонстрував спортивний рівень чемпіон України, бронзовий призер Європи Максим Кармаліт. Боксер закаляє характер і він перетворює хлопців в мужчин. Цікаво їздити на змаганнях, виступати, боксувати, з командою їздити, дивитись на місця. Ми як їздимо на змагання, ми їздимо в цікаві місця. Спортсмени обласної федерації тхеквондо показали тулі, спаринги, розбивання дощок, стрибки у висоту і довжину. Дівчата-спортсменки демонстрували прийоми самозахисту. В тхеквондо дівчат небагато, але як на диво в нас в Тернополі багато. Ну, воно не тільки бойове, воно ще дуже гарно, воно гарно дивиться. Зареєстрованим учасникам ярмарку спорту вручили сертифікат. Формат дуже цікавий, адже для Тернополя він досить незвичний. Це вперше в Тернополі ми почали. В чому його фішка чи суть? В тому, що фактично всі спортивні секції і колективи, які представлені в Тернополі, мають можливість прийти до нас абсолютно безкоштовно, нічого не платячи за участь, представити свої здобутки, тобто своє напрацювання, показати, познайомитися з тренерами, показати майстер-класи. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини.